Ліквідовані окупанти і знищений ворожий Урал. Останні фронтові зведення. Третій незайвий і ще один отруйник Скрипалів лишився у Британії. Суперкоп за тиждень. Чого навчають у тренувальному центрі для поліцейських? Про все це ми поговоримо у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Торна. Добрий день. Закріпити в Конституції стратегічний курс України на повноправне членство в ЄС і НАТО. Таке рішення щойно ухвалили на засіданні Верховної Ради. За 334 голоси. Усі подробиці дізнаємося від нашого парламентського кореспондента Ксенії Барвіненко. Ксенія, вітаю. Тобі слово. Вітаю, Олю. Отже, засідання Верховної Ради розпочали знову з блокування трибуни. Цього разу її заблокували одразу декілька фракцій. Аби продовжити роботу парламенту, спікер Андрій Парубій оголосив перерву і запросив голови фракцій на перемовини. Нагадаю, чому блокували трибуну. Фракції були незадоволені підвищеними тарифами на тепло для населення. Вони вважають їх несправедливими. Тож Андрій Парубій після перерви, після перемовин оголосив про створення міжфракційної групи, яка має дослідити справедливість тарифів на тепло і підготувати постанову до наступного пленарного тижня. Спекуляція на цю тему і можливе завищення вартості тарифів б'є по найбільш незахищеним громадянам України. І якщо такі факти є, вони мають бути досліджені парламентом і повинна бути дана оцінка парламентом, і це загальна спільна позиція. Тому ми домовились створити спільну з усіх представників фракцій робочу групу, щоб підготувати постанову для парламенту по питанню перевірки обґрунтування нарахування тарифів. Тож дводенну трибуну парламенту, дводенну блокаду парламенту зняли і нарешті перейшли до розгляду законопроекту про зміни до Конституції. Народні депутати пропонували закріпити в Конституції стратегічний курс на ЄС та НАТО. Голова профільного комітету відзвітував, що документ не суперечитиме іншим статтям Конституції і рекомендував його підтримати. Немає жодних застережень щодо його суперечності іншим статтям Конституції, та він попередньо схвалений Верховною Радою цього скликання на попередній черговій сесії парламенту. Таким чином, рекомендуємо Верховній Раді України поданий президентом проект закону про внесення змін до Конституції України щодо стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та Організації Північно-Атлантичного договору за номером 9037 від 3 вересня 2018 року прийняти остаточно як закон. Виступив у парламенті і сам ініціатор цього законопроекту Петро Порошенко. Дуже важливо, що НАТО – це про безпеку. Безпеку не лише військову, не лише кардинальні зміни на геополітичній карті світу, а це й про безпеку громадянина. Безпеку на вулицях, захист конституційних прав і свобод громадянина, верховенство права. І це те, що сьогодні нас об'єднує – щодо змін до законодавства і проведення реформ. Принаймні, в цьому питанні депутати в парламенті дійшли згоди. А для того, щоб проголосувати зміни до Конституції, необхідно було назбирати мінімум 300 голосів. І буквально кілька хвилин тому це депутатам вдалося. Назбирали навіть більше 300 голосів. Олю. Дякую, Ксенія. На зв'язку зі студією новин була наш парламентський кореспондент Ксенія Барвіненко. До подій на фронті. 11 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Окупанти вели вогонь із мінометів та стрілецької зброї на всіх напрямках. Із гранатометів били по житлових кварталах Травневого у Бахмутському районі. Снаряди розривалися поруч із будинками, минулося без жертв. За даними розвідки, українські армійці знищили двох бойовиків і вантажівку «Урал». В Азовському морі бойова авіація, берегова артилерія та броньовані катери вчилися відбивати умовний напад ворожих кораблів.
З борту флагмана супротивника за маневрами спостерігав особисто командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Чи впоралися армійці з бойовим завданням, Ігор Левенок розкаже. Ми не виключаємо окремі локальні наступальні дії з боку російсько-окупаційних військ. Є певні напрямки, з яких ми очікуємо ці дії. І одним із таких стратегічних напрямків є акваторія Азовського моря. Тож командувач об'єднаними силами генерал Наєв особисто бере участь у морських навчаннях. Цього разу в районі Маріуполя кораблі військово-морських сил та Державної прикордонної служби відбивають умовний напад супротивника з моря. Бойова готовність номер 2, перша фронтовія заступить. За легендою маневрів, судно, на якому присутній командувач об'єднаними силами, є флагманом ворожої ескадри. Попри обмежену видимість на морі, броньовані катери військово-морських сил мають оточити супротивника і завдати удару. Українська корабельна група заручилася підтримкою із суходолу та повітря. Для відбиття удару нападу викликалася авіація, застосовувалась артилерія берегова, а також застосовувалися малі артилерійські броньовані катери. До об'єктивів телекамер потрапляють не всі елементи навчань. Ворог не має знати, як і звідки отримає прочухана. Командувач об'єднаними силами Сергій Наєв перебігом навчань задоволений. Ми постійно контролюємо ситуацію, як за допомогою радіолокаційних засобів, так і безпосередньо з бортів кораблів, які здійснюють патрулювання акваторії Азовського моря в межах операції об'єднаних сил. Також те, що кораблі наші постійно в готовності підтримати авіацію за викликом, а також за викликом артилерії. Корабельна група повертається з відкритого моря. Туман над водою дедалі густіший. А отже, екіпажі суден заступають на посилене бойове чергування вздовж українського узбережжя. Із Приазов'я Ігор Левенок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Окупанти у Криму забруднюють Чорне море. У прокуратурі півострова повідомили, що після анексії на дамбі Нижньочубарського водосховища у Керчі почали незаконно видобувати пісок. Бруд від його промивання потрапляє на міський пляж, а токсичні речовини – до моря, де створюють загрозу для людей і довкілля. У прокуратурі Криму відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил охорони або використання надр». Північному потоку-2 перекривають кисень. Франція вирішила підтримати зміну європейського законодавства, яка ускладнить будівництво російського газогону. Про це повідомляє німецьке видання «Süddeutsche Zeitung» з посиланням на свої джерела у французькому уряді. Так звану газову директиву розглядатимуть у Єврокомісії цієї п'ятниці. Нові правила передбачатимуть посилену перевірку морських трубопроводів. Наприклад, чи впливає він на внутрішній газовий ринок, безпеку постачання чи конкуренцію. У справі про отруєння Скрипалів додався третій фігурант. Британська газета «Телеграф» пише про ще одного агента ГРУ, причетного до злочину. Чоловік під вигаданим іменем Сергій Федотов прибув у Лондон тим же літаком, що й Петров і Боширов. Однак реєстрацію на зворотний рейс чомусь скасував. Можливо, він затримався у Британії на кілька днів, припускає видання. Подвійного агента Сергія Скрипаля та його дочку Юлію отруїли у британському Солсбері торік у березні. Обидвоє вижили. Лондон звинуватив у злочині Москву. Скандал призвів до погіршення дипломатичних відносин між країнами. Уже за тиждень США можуть оголосити, що від терористичного угруповання «Ісламська держава» звільнено 100% території Сирії. Про це Дональд Трамп сказав учасникам засідання глобальної коаліції у Вашингтоні, на якому зібралися міністри закордонних справ майже 80 країн. США створили цю коаліцію 4 роки тому. Тепер, коли американські війська готуються покинути Сирію, у Вашингтоні пропонують другий етап кампанії – сконцентрувати зусилля на знищенні мережі ІДІЛ і затриманні терористів, що діють за межами Сирії та Іраку. Серед учасників зустрічі і голова МЗС України Павло Клімкін. Що якщо ми не переможемо,
то така Україна, про яку ми мріємо, яку ми уявляємо, її не буде. Так сьогодні всі розуміють, що якщо ми не переможемо, світу, як ми його хочемо бачити в майбутньому, не буде. Але насправді це ж тільки серйозний початок. Серйозний початок боротьби проти оцієї перекрученої ідеології, проти тих методів, які використовує, до речі, ІДІЛ в інтернеті. І деякі з них методів дуже схожі на те, що Росія використовує. Росіяни можуть бути спостерігачами на президентських виборах в Україні, але тільки від ОБСЄ. Про це написав на своїй сторінці у Твіттері Колт Уокер, спецпредставник Держдепу США з українських питань. Він зазначив, що присутність спостерігачів від Бюро з демократичних інститутів і прав людини, яке є підрозділами ОБСЄ, відповідатиме демократичним стандартам. І припустимо, щоб серед них були росіяни, підкреслив Уокер. Смертельна ДТП на Буковині. Напередодні ввечері в одному із сіл неподалік Чернівців зіткнулися два мікроавтобуси, один із яких перевозив пасажирів. Унаслідок аварії загинула 55-річна жінка-водій. Восьмирічну пасажирку доправили в лікарню. Поліцейські та медики оглянули пасажирів іншого мікроавтобуса. Усі вони відбулися переляком. Травмованих немає. Наразі правоохоронці встановлюють причини і обставини ДТП. Відсьогодні у Харкові знову задорожчав проїзд в електротранспорті. Одна поїздка в метро коштує тепер 8 гривень, у трамваях і тролейбусах – 6. Таке рішення ухвалили на засіданні міськради. Причиною підняття ціни назвали неспроможність чинного тарифу покрити всі витрати. На пільговиків така новація ніяк не вплине. Понад 60% пасажирів і надалі їздитимуть безкоштовно. У Кропивницькому відкрили тренінговий центр для поліцейських. Створили його за підтримки Європейського Союзу. У центрі облаштували більше десятка навчальних кімнат. Серед них – модель місця злочину, кімната із заручниками, клас вогневої підготовки та спортзал. Щотижня на базі центру проходитиме підготовку сотня поліцейських. За цей час тренери обіцяють зробити своїх учнів справжніми професіоналами. Це місце злочину у тренінговому центрі для поліцейських. На ліжку небіжчик із ножем у грудях. Така кімната має допомогти поліцейському відпрацювати алгоритм дій та навчитися логічно мислити. Ми заводимо цього поліцейського і дивимося, як він працює на місці злочину. Що спровокувало до злочину, так? Які злочини залишив за собою відбитки пальців або якісь речі, які допоможуть майбутньому більш якісно та намного скоріше розкрити цей злочин. Тренінгових кімнат більше 10. Квартира з рецидивістами та заручниками, камера тимчасового тримання, зала суду. Також у центрі облаштували кімнату вогневої підготовки та спортзал. Бути поліцейським Дмитро мріяв з дитинства. Зараз працює в карному розшуку новоукраїнки. Це більше, ніж потрібно. Тому що на даний момент в поліцію набралося дуже багато молодих кадрів, які, можна так сказати, може грубо не пройшли перевірку боєм. Але для цього потрібно злагодженість дій. Центр створили за підтримки консультативної місії Європейського Союзу. Викладають тут найкращі поліцейські області, а також колеги з Німеччини, Португалії та Іспанії. Змінюємося, як я вже казав, ми змінюємося, структура, змінюються вимоги, змінюється законодавство. І завдячуючи таким рішенням, ми маємо реальну можливість протягом року весь особовий склад, який безпосередньо стикається з проблемою на вулицях, працює з людьми, перепідготовлювати в таких навчальних закладах. Я переконаний, що ми на правильному шляху. За деякий час ви помітите зміни, а вже через півтора року побачите оновлену організацію. Курс навчання триває тиждень, потім іспити. До кінця року відстажуватися у центрі мають усі поліцейські області. Аналогічні тренінгові центри планують організувати ще в 9 містах України. Даніл Снісар, Олена Бринза, Володимир Ковакін. Новини, телеканал Інтер, Кропивницький. Стрілянина в Амстердамі. Невідомий відкрив вогонь поблизу Центробанку Нідерландів. За повідомленням місцевих ЗМІ, загинула одна людина. На місце прибули кілька десятків правоохоронців. Район оточили, дорожній рух перекрили. Хто саме загинув, зловмисник чи один із поліцейських, наразі невідомо.
Щонайменше троє загиблих і 12 поранених унаслідок руйнування житлового будинку у Стамбулі. На місці трагедії триває рятувальна операція. Троє постраждалих у тяжкому стані. Досі невідомо, скільки людей перебувало в будинку. За попередніми даними, восьмиповерхова споруда обвалилася через порушення норм будівництва. Зокрема, на першому поверсі без дозволу розмістили текстильну майстерню. Її робота могла завдати шкоди будівлі. Масштабна пожежа в американському місті Сан-Франциско. Після вибуху газу зайнялися 5 будівель, одна з яких належала місцевому пожежному департаменту. На місці працюють десятки вогнеборців. Жителів небезпечного району евакуювали. Ніхто не постраждав. Пожежа спалахнула через прорив на газовій магістралі. Локалізувати її допомагають представники газової компанії, які тісно взаємодіють з нашими працівниками. Хороша звістка, що внаслідок інциденту ніхто з місцевих не постраждав. Страйки в аеропортах Німеччини. У Дюссельдорфі та Гановері персонал вимагає поліпшення умов праці. Протест влаштували співробітники служби, яка відповідає за підготовку повітряних суден до вильоту та переміщення багажу. Профспілка вимагає у керівництва цієї служби підвищити оплату нічних годин та роботи у вихідні, а також надавати співробітникам різдвяну премію. Страйк може вплинути на відправлення майже 600 рейсів. Мексиканська влада затримала караван біженців неподалік кордону з американським штатом Техас. Близько 2000 мігрантів з Центральної Америки розмістили на території старого заводу містечка П'єдрас-Неграс. Там їм обладнали спальні приміщення за віком і статтю. Вибратися назовні, а до США звідти рукою сягнути, заважають загони поліції та 4-метровий паркан. Раніше Дональд Трамп звинуватив мексиканську владу в потуранні нелегальній міграції до США та наказав стягнути додаткові військові сили до американського кордону. Однак мігрантів це не зупиняє. Ми хочемо працювати, щоб допомогти родині. У нашій країні безробіття. Дайте нам пройти, щоб ми змогли отримати кращу роботу. Трамп не правий, він не при здоровому глузді. Ми не якісь злочинці, ми прийшли, щоб знайти роботу. Ми хочемо працювати та показати себе якнайкраще. Не зводьте стіну на кордоні, це нас не зупинить. Париж на кілька днів перетворився на столицю ретро-автомобілів. У місті відкрилася традиційна щорічна виставка вінтажних авто. На машини можна не лише подивитися, а й купити їх на аукціоні. Що продають, знає Ірина Іванова. Стара добра класика. Автошоу «Ретромобіль» – найбільше у світі зібрання вінтажних машин. Цього року на виставці понад 600 автомобілів та мотоциклів. Наполірована до блиску техніка займає площу 70 тисяч квадратних метрів. Уже традиційним для показу стали аукціони. Цього року їх буде два. Один із найцінніших лотів – довоєнна модель «Альфа Ромео». Цей автомобіль найкращий у світі серед випущених до Другої світової. Це Альфа Ромео з восьмициліндровим двигуном, подвійним компресором. Це один із найбільш потужних моторів. 180 кінських сил. Розганяється до 200 кілометрів на годину, що неймовірно, як для автомобіля 1939 року. Оціночна вартість цієї красуні коливається від 16 до 22 мільйонів доларів. Саме довкола неї крутиться найбільше закордонних колекціонерів. Зараз машину продає архітектор з Нідерландів. Новий власник може стати п'ятим в історії цього шедевру італійського автопрому. Я відвідую цю виставку вже 20 років. Люблю авто, їхню історію. У кожній країні виготовляють свій вид машин. Тож автомобіль допомагає пізнати культуру країни, її особливості. Італійці одні, німці інші, французи ще інакші. І в автівках це можна розгледіти. Ще одна цікавинка – аукціон декоративних авто. Усі гроші від продажу віддадуть фонду ЮНІСЕФ. Ця машина Формули 1 зроблена компанією Рено із понад 300 тисяч кубиків Лего. Її продаватимуть у неділю. Приблизна вартість від 30 до 50 тисяч євро. Іграшковий болід може стати цікавою декорацією. Це вже 44-та за ліком виставка ретромобілів. Вона триватиме до кінця тижня. Щороку автошоу збирає понад 100 тисяч відвідувачів. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Нашої з вами допомоги потребує багатодітна мама з Буковини. У Марини Гуцул вивели злоякісну пухлину. Українські лікарі рятувати пацієнтку не беруться. Мовляв, це надскладний випадок. Прооперувати погодилися турецькі медики. Родичі Марини збирають гроші.
Допомогти просять усіх небайдужих. Уже третій рік лікарняна палата для неї – друга домівка. Марина Гуцул потрапила до районного стаціонару після раптової кровотечі. Сказали, там ерозія. Ну, через 2 місяці вона закровила. І з великими болями вона знов звернулася до поліклініки, і лікар направила в онко. В онко взяли біопсію, обнаружили, що в неї друга стадія – безлокачественна опухоль шийки матки. В обласному онкодиспансері Марина пройшла курс хіміотерапії та опромінення. Жінці стало краще, її виписали. Та хвороба повернулася через рік. Знову курс хімії. Та цього разу процедури дали ускладнення на сусідні органи. Це Марина облучалася в онко, і після облучення вони пробилися от такі дірки. Це і в задньому проході, і в мочовому. Все. Щодня Марина бореться з нестерпним болем. Аби хоч якось полегшити страждання, 26-річну жінку прийняли у Чернівецькій лікарні швидкої допомоги. В урологічному відділенні їй надають підтримувальну терапію. У пацієнтки з обох боків проведені виведені нефростоми. Це трубочки, по яких витікає сеча, виведена калостома на передню черевну стінку. От, ну, її зараз важкий стан, але зараз стабільний. Це унікальний випадок боротьби за життя, кажуть лікарі. Однак прооперувати Марину не беруться. Допомогти можуть турецькі медики. Пацієнтку очікують уже цієї суботи. Та коштує операція $30 000. Родичі зібрали 10 000 і дуже просять допомогти усіх небайдужих. Адже у Марини підростає 3 маленьких діток. Турецька клініка займається самими тяжкими пацієнтами, які лікарі відказуються від тих пацієнтів, а вони з ними займаються. Я дуже прошу людей, щоб люди допомогли врятувати Маріну. Це послідні мені надії. Є надія, що буде операція, але втім все покаже МРТ, що вони будуть робити. Я не гону, мама, гону. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Допомогти молодій мамі може кожен. Реквізити зараз на екранах. Їх також можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Шкільні їдальні можуть змінитися. Команда столичних кухарів створила нову книгу рецептів, за якими починають готувати у київських школах. Тож, чи зміниться звичне харчування дітей на краще, розкажуть мої колеги. Бутерброди, сосиски, омлет та кавовий напій. Це меню для учнів початкових класів в українських школах. Раціон тут не змінювали вже понад 50 років. Адже рецептурник, яким користуються у шкільних їдальнях, затвердили ще у 1957-му. Наразі цей рецептурник дійсно він дуже застарий. Його формальний юридичний статус теж досить сумнівний, але наразі просто їм користуються, оскільки іншого нічого немає. Якщо буде у столові подаватися та страва, яка дійсно смачна, яка викликає у дитини апетит, це буде якраз дуже гарним початком для того, щоб дитина була здоровіша і не шукала якихось шкідливих альтернатив. Для того, аби більше учнів харчувалися у шкільних їдальнях, кажуть фахівці, меню потрібно змінювати. Ми провели великий аналіз, ми взяли тест, там 2000 дітей, ми їх опитали і сказали, що вони хочуть. Діти сказали, що вони хочуть здорового харчування та овочів. Осучаснити учнівський раціон вирішила команда столичних кухарів. Головна ідея із затверджених раніше продуктів – створити нові страви за принципами здорового харчування. Я взяв звичайний буряк і додав трішки, наприклад, насіння. 2 грами насіння до звичайного буряку змінює смак на 90% цього салату. Це, звичайно, здорове харчування. Ну, наскільки це можливо здорово. Я відмовився від використання олії. Для нас важливо зробити цей крок, коли цієї школи з інших шкіл, щоб це ми поширили на всю Україну. Зміна стане системною, якщо вона піде. І ми, як міністерство, в цьому є зацікавлені. Страви із новоствореної книги рецептів скуштували батьки учнів, адже чи змінювати раціон у школах залежить і від них.
Вот суп похож на обычный овощной суп. Такой, ну, немножко с морковочкой. Ребенок вот по виду мой вряд ли захотел бы есть. Но когда ты его пробуешь, это разрыв шаблона. А в Голимону міністрони, липовий чай та соус каркаде. Цим харчуються учні вже у 4 київських школах. Упроваджувати нові рецепти кулінари планують не лише у столиці, а й в інших містах. Утім, кажуть, робити це слід лише за ініціативи батьків та директорів закладів. Іван Еліна, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Сутичка між борсуком-медоїдом та леопардом сталася просто на очах у туристів в Південно-Африканському національному парку Крюгера. Велика хижа кішка підкралася до дитинчати медоїда і вже ледве не приступила до трапези. Але борсучиха, щойно почувши дивний шум, кинулася на леопарда і, попри різницю в розмірах, той швидко кинувся навтьоки. Як розвиватимуться події четверга, дивіться вже у вечірньому випуску з Олексієм Фадієвим. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра.